Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 31 травня. Скарб. Батько однієї сім'ї старанно натирав автомобіль мастикою, щоб надати їй бажаного полиску. 11-літній син допомагав йому. Він чистив шматкою бампер. «Бачиш, сину, – мовив з повагою батько, – ця машина – справжній сімейний скарб. З нею треба поводитися обережно, дбайливо. Їй треба приділяти увагу і час». «Так, тату, розумний хлопчик!» Після хвилинної мовчанки дитина тихо промовила. «А я не є сімейним скарбом. Чому ти таке питаєш?» «Бо ти ніколи не маєш часу для мене». Який твій родинний скарб? Один мій приятель має сина, який страшенно любить баскетбол. Приятель ніколи не цікавився цим видом спорту, але якось присвятив відпустку, аби поїхати із сином і подивитися всі ігри на європейському турнірі з баскетболу. Окрім того, що та поїздка зайняла понад 3 тижні, себто цілу відпустку, вона й коштувала немало. Коли вони повернулися, я спитав у приятеля: «Чи ти справді так любиш баскетбол?» «Ні, терпіти не можу», – відповів він. «Але я дуже люблю свого сина».